Внаслідок кривавих років Другої світової війни – мільйони загиблих, серед 27-мільйонних втрат Радянського Союзу – 8 мільйонів українців. Тобто кожен четвертий вбитий – українець. Історик Петро Опанащук каже, є інші підрахунки. Станом на 1941 рік в Україні проживало майже 42 мільйони людей. Вже у 1945 році – 27 мільйонів. Історик наголошує, різниця в 14 мільйонів – це військові, які полягли у боях, загиблі, депортовані, евакуйовані та закатовані у таборах цивільні. Радянське поняття Великої вітчизняної війни охоплює 1941-45 роки. Однак Друга світова розпочалася у 1939-му, зокрема й для України, каже історик. Власне, Україна в цих подіях відігравала, практично опинилася в центрі, практично в епіцентрі цих всіх подій. Варто сказати те, що для України війна розпочалася навіть не з 22 червня 41-го року, а війна для України розпочалася ще з вересня 39-го року, тому що коли відбулося вторгнення Німеччини на територію Польщі, то, наприклад, території Галичини, Волині, українські території, вони перебували безпосередньо на той час у складі Польщі. Таким чином, з цього моменту вже українські землі були втягнуті от в епіцентр ось цих всіх подій по перерозподілу практично Східної Європи. Українці боролись із нацистами, однак поняття батьківщини, яку захищали, в ті часи різнилось. Воювали під різними прапорами. Вітчизна для багатьох жителів України на той час теж трактувалося питання теж по-різному, тому що були люди, які воювали за Радянський Союз проти Німеччини, і були ті люди, які воювали безпосередньо за незалежну Україну, зокрема, це була ОУН УПА. Уже через практично 8 днів після вторгнення Німеччини до Радянського Союзу у Львові українськими патріотами було проголошено акт відновлення незалежності України. Тобто ставка робилася на те, що Німеччина сприйме це як факт, і, власне, можна буде використати оці всі події, протистояння між двома величезними такими гігантськими державами для того, щоб на хвилі цього протистояння збудувати українську державність. Ну, але в плани Гітлера українська держава на той час уже не входила. Коли бути чесним і об'єктивним, уряд Української РСР був створений в Москві, і це був точно такий же маріонетковий уряд, який зараз діє в окупованих районах. Просто він розповсюдився на всю територію України. Тому, не маючи своєї державності, українці воювали в різних арміях. Або в тих арміях, громадянами яких вони були, або тих, до яких вони були мобілізовані. Коли взяти Червону армію, то там дані коливаються від 5 до 3 мільйонів. Чому дані коливаються? Тому що під час мобілізації була велика трагедія, називали чорносвиточниками. Червона армія заходила на території, так всі вважались. Зрадниками, які були в окупації, забирали всіх чоловіків. Хто от був схожий на призовний квіт. А потім їх просто кидали на німецькі укріплення без зброї, і загони НКВД стояли за спиною, і практично ніхто їх потім не обліковував. Із 500 чоловік виживав десь один. Тому звертаю увагу, Червона армія – це десь від 5 до 2 мільйонів чоловік. Коли взяти Українську повстанську армію, то у найкращі часи до 100 тисяч чоловік. Практично українці воюють в різних арміях. А раз українці воюють в різних арміях, і ми не маємо своєї держави, то для нас це день примирення. Ми повинні з повагою ставитись до всіх ветеранів, в яких би вони частинах не служили. В вермахті служило 277 тисяч українців. Тобто це дуже важливо. Чому дуже важливо? Бо ми бачимо по попереднім рокам, коли питалися возвеличити будь-яких ветеранів, у мене, наприклад, всі діди служили в Червоній армії, але я з повагою ставлюсь до всіх інших, то це обов'язково приводило до політичних ігор. А коли починаються політичні ігри, ви згодні, що ветерани 90 років, в них участі не приймають. Із 2015 року в Україні відзначають День пам'яті та примирення. Спільно вшановують усіх жертв війни. День перемоги над нацизмом 9 травня в Україні відзначають більш скорботно, аніж радянський святковий та урочистий День перемоги, який тоді трактували як перемогу у війні саме СРСР. Зокрема, Володимир В'ятрович, голова Українського інституту національної пам'яті, феномен свята 9 травня трактує так. Взагалі всі ці міфи пов'язані з Другою світовою війною, яка подається як Велика вітчизняна війна. В радянські часи було одним з ключових націєтворчих, можна сказати, міфів, на базі якого мала творитися єдина радянська нація. Зараз це один з ключових міфів сучасної Російської Федерації. І 9 травня, як День перемоги, як загальнодержавне свято, яке відзначається помпезно у вигляді різного роду уславлення мілітаризму, це безперечно елемент цього російського імперського міфу. Якщо ми хочемо подалі відійти від руского міра, якщо ми хочемо утвердити свою незалежність, то це абсолютно необхідний наступний крок, який має зробити Україна.
перенесення вихідного дня з 9 травня на 8 травня для того, щоб ми все-таки вшановували всіх загиблих у Другій світовій війні, для того, щоб ми могли відзначати День пам'яті, а не перетворювати 9 травня, яке, на жаль, зараз є, радше днем для різного роду політичних шоу лівих та проросійських сил в Україні. Житомирський історик Петро Панащук додає, 9 травня 1945 року Друга світова не закінчилась. Для українців вона фактично тривала ще впродовж кількох років. Здебільшого йдеться про повстанців, які не припиняли боротьбу за незалежну Україну. Перемога 9 травня, на цьому війна не закінчилася. І війна тривала ще до 2 вересня 1945 року, до розгрому Японії. От, а для українців війна, в принципі, дійсно ще тривала і наступні роки, тому що ОУН УПА вони сприймали як ворога і нацистську Німеччину, і вони також сприймали як окупантів і радянську владу. Тому практично ще до початку 50-х років відбувалася боротьба. Навіть були думки того, що от холодна війна, яка розгортається вже в післявоєнні роки, з часом переросте в якусь іншу форму протистояння, і знову ж таки можна буде його використати з метою відновлення української державності. Знову ж таки показала історія, от цим планом не вдалося реалізуватися. За даними багатьох істориків, українці в ті роки гинули не лише від рук нацистів, а й від радянських НКВД-стів. Для пересічного жителя України, українських територій, який прожив, от, наприклад, пережив у 30-х роках етап колективізації, який пережив Голодомор, який пережив репресії 30-х років, Великий терор 37-38 років, то, можливо, для жителів України того часу тиран Гітлер був в їхніх очах не таким уже і гіршим, ніж тиран Сталін. В сучасній Україні призвичаються у травні вшановувати загиблих, а не святкувати перемогу, здобуту ціною мільйонів життів. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1.